Тепер, так само, як і для груп, кілець, полів, можна ввести означення під простору векторного простору. Да? Значить, не порожня підмножина в... Значить, не порожня підмножина в векторного простору L над полем P називається... Значить, L називається під простором простору... Перепрошую, не L, V. V називається під простором простору L, якщо що? Якщо множина V сама є векторним простором над полем P. Тобто значення осі аналогічні. Також якщо V сама є векторним простором над полем P. Приклади під просторів. Ну, перш за все, поле, векторне простір L є під простором самого себе. Давайте так, щоб було повніше. Векторне простір L над полем P є під простором векторного простору L над полем P. Да? Все зрозуміло. Далі, що ще? Нульовий векторний простір. Також є під простором векторного простору L над полем P. Оце, знову ж таки, два тривіальних підпростори. Нульовий і сам векторний простір. Тобто вони завжди будуть підпросторами в будь-якому векторному просторі. А що сам векторний простір і нульовий векторний простір? Ну, приклади нетривіальних векторних підпросторів. Значить, якщо у вас T – це множина розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь розмірності M на n, якщо t – множина розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь розмірності m на n, то можна написати d. Ну, наприклад, над полем дійсних чисел, да? Ну, тобто з дійсними коефіцієнтами. Насправді, дивіться, коли ми з вами вивчили, що таке поняття поля, да? І коли ми розглядали систему лінійних однорідних рівнянь, і взагалі системи лінійних рівнянь, ми там казали поле множина дійсних чисел. Але насправді найважливішим з множини дійсних чисел, ну, з того, що в нас була множина дійсних чисел, це було якраз те, що множина дійсних чисел відносно операції додавання і множення утворює поле. І тому насправді ми, на прикладі того, що ми це робили над полем дійсних чисел, ми насправді можемо розглядати, розв'язувати, ви вмієте насправді розв'язувати системи лінійних рівнянь над будь-яким полем, яке у вас є. Да? Тому що теорія залишається не те ж саме. Тому що ми насправді використовували лише те суттєве, а саме, що коефіцієнти утворюють поле. Множина коефіцієнтів утворює поле. Значить, так от, ну, наприклад, T – множина розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь розмірності m на n, ну, наприклад, з дійсними коефіцієнтами. Так от, тоді множина T утворює підпростір арифметичного векторного простору по розмірності n. Тому що у вас розв'язки – це вимірні вектори. А чому утворює? Пам'ятаєте, у нас з вами знову ж таки було твердження, яке, коли ми там розглядали систему лінійних однорідних рівнянь,
Ми з вами доводили, що сума двох розв'язків систем лінійних однорідних рівнянь є чим? Розв'язком цієї ж системи лінійних однорідних рівнянь. І що ще доводили? Що якщо розв'язок системи лінійних однорідних рівнянь помножити на якесь число, то ми знову ж таки отримаємо розв'язок системи лінійних однорідних рівнянь. Так? Так от, насправді, це і є та причина, чому все працює. Тому що все зав'язано на цьому, що це є простором арифметичного векторного простору. Як це побачити? Знову ж таки, так само, як для груп, кілес і полів, ми можемо що сформулювати? Дивіться, поле місце скільки у вас? Ми нарахували 10, вибачте, на поле векторний простір, містить 10 аксіом. Всіх їх перевіряти важко і складно. Що для цього є у нас? Ну, має бути критерій під простору. Є, у нас були критерії під групи, під кільце, під поля, а тут ми можемо сформулювати теорема під номером 33. Теорема 33, критерій під простору. І звучить вона яким чином, що непорожня множина В, непорожня підмножина В векторного простору L В є під простором простору L тоді і лише тоді, коли виконуються дві умови, перша і друга. І як ви думаєте, які це дві умови мають бути? От ваш досвід, ваша інтуїція має підказати, що це має бути за умови. От той, хто дивиться електронний конспект, участі в конкурсі не бере. Що? Додавання. Що додавання? Додавила не повинен бути. Замкненість відносно операції додавання, так? І замкненість відносно множення на скалях. Тому оці аксіоми замкненість, вони є важливими. В векторному просторі тільки їх і достатньо, для того, щоб все відбулося. Да? Значить, що там у нас виходить? Якщо x і y належать до v, то звісно обов'язково має випливати, що x плюс y також належить до v. Якщо альфа належить для довільного альфа sp і x із v, одразу впливає, що альфа х також належить до В. Критерій під простор. Критерій під простор. І тому дивіться, ще раз повертаємось до цього прикладу множини розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь. Ми тоді що довели? Ми якраз довели критерій під простор, що сума двох розв'язків система лінійних однорідних рівнянь є знову ж таки розв'язком системи лінійних однорідних рівнянь. Якщо ви розв'язок множите на альфа, то ви також отримуєте, знову ж отримуєте розв'язок системи лінійних однорідних рівнянь. Да? Тому це є під простором. І знову ж таки, забігаючи наперед і назад, з огляду на це, пригадуйте, що таке фундаментальна система розв'язків? Фундаментальна система розв'язків – це така система розв'язків, що будь-який розв'язок цієї системи лінійних рівнянь виражається через цю фундаментальну систему розв'язків. А забігаючи наперед, це якраз і є, що фундаментальна система розв'язків утворює базис оцього підпростору розв'язків. Тому і можливо це поняття фундаментальної системи розв'язків, тому що воно утворює підпростір. Тобто, насправді, все, ми про все говорили, тільки воно було... так, ну що, теорему критерію підпростору довести вам, чи самі доведете? Кажіть. Доведіть. Я не очікував почути іншого. Значить, ну дуже скорочено, доведення є в цьому електронному конспекті. Я тільки основні деталі. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, доведення, оскільки у вас критерії необхідні достатньо умови, складається з двох частин, з необхідності і з достатності. Ну і, очевидно, необхідність
це виконується. Правильно? Чому? Тому що якщо V є під простором векторного простору L, то воно само є векторним простором, а значить виконується аксіоми векторного простору. Да? Так, тоді давайте я, можливо, щоб не це не плутати сим, все ж таки напишу тут кружечки. Я напишу кружечки, щоб ну, зараз посилання було не переплутати. Ваша необхідність, все окей. Достатність. Значить, що ми маємо показати? Що якщо виконується умова 1 і 2, то V відносно операції, що V над полем P утворює векторний простір. Так? І тоді ми покажемо, що V буде під простір. Тобто має виконувати всі аксіоми. Так? Ну і перше, що в нас має бути? V має бути перша аксіома яка? Що V над полем, V відносно операції додавання, Абелова група. Так? Оце нам треба довести. Першу аксіому, що В відносно операції додавання є Абелова група. Як довести? За критерієм ми доведемо, що це буде група, якщо ми доведемо, що це є підгрупа. А як довести, що це підгрупа? За критерієм підгрупи. Підгрупи. Не групи, за критерієм підгрупи. А для критерію підгрупи треба перевірити дві умови. Перша умова яка? Замкненість відносно додавання. Перша, давайте так напишу, перша група, але перша група випливає звідки? З першої умови, яка тут виконується, так? Да? З першої. І другу умову груп, і другу умову для критерію підгрупи. В чому вона полягає? Що кожен, якщо х міститься в множині v, то і мінус х протилежне має також там міститися, так? Якщо я беру х із v, то за 2 кружечком альфа х, а зокрема альфа у мене буде дорівнювати чому? Мінус одиниці. Тоді, якщо альфа дорівнює мінус одиниці, то і альфа х, яке дорівнює чому? Мінус х, це за властивістю з цієї четвертої, це буде просто мінус х. Правильно? Буде належати куди? До V. Правильно? За другою властивістю мінус х також належить до V. Що і треба було довести? Да? Значить, V відносно операції додавання є підгрупою адитивної групи векторного простору. Так? Значить, воно само є групою. Отже, перша аксіома доведена. Так? Далі. Друга аксіома, яка? Що виконується замкненість множення на скалях. Але це є що таке? Це випливає звідки? З другої умови. Так? Це точнісінька друга умова. А тепер дивіться. А всі решта аксіом у вас, які залишаються, третя, четверта, п'ята і шоста, вони випливають звідки? Третя, четверта, п'ята і шоста, вони всі випливають з чого? З того, що V є під множиною L. Тобто, якщо аксіома виконується, дивіться, V, то вони будуть виконуватися і для елементів з V. Ну все, критерії довели. Які є питання з цього приводу? Немає. Хорошо. Наступний пункт 4.2. Система векторів. Так, ставте на паузу. Поки.